Отже, для тих, хто не любить дивитися довге пост-шоу, я зараз вам коротенько розкажу, чим все закінчилось. Ведучий у нас незмінний Григорій Решетнік. В гостях сидять красивенні хлопці-холостячки. Серед експертів замість арифмії у нас Любревич Торхова. І Злата відповіла, чи зустріла вона на проєкті «Холостячка» своє кохання. А я вам нагадую, що ви на ютуб-каналі Оксана Гетьман «Телеклуб». Підписуйтесь і напишіть мені у коментарях, як ви гадаєте, хто найбільше із холостяків підходить холостячці Златі. Так от, що холостячка відповіла? А відповіла вона, що вона дійсно знайшла своє кохання на цьому проєкті. І зараз вона з ним, вони будують стосунки. Також серед експертів, окрім Анни Калини, керівниці проєкту, була ще Ксенія Мішина, яка теж відповість на запитання у пост-шоу, чи залишилась вона разом з Айлертом. Але ця відповідь уже у наступному відео.